Фракція «Слуги народу» планує на засіданні 28 жовтня обговорити скандал з можливим підкупом депутатів, а також переписку нардепа В'ячеслава Медяника і виступ нардепа Євгена Шевченка на російському телебаченні. Доброго ранку, кажемо глядачам 5-го. Заступник лідера фракції «Слуги народу» Олександр Корнієнко фактично озвучив всі ті теми, які ми будемо піднімати в сьогоднішньому ефірі. В цьому ефірі, ну і не тільки. Почнемо, звичайно, з поліграф-шоу, з поліграф-вечірки. Трішки того, що відбувалося вчора, починаючи з опів на 8 вечора, коли лідер фракції «Слуга народу» Давид Архамія та один з депутатів Олександр Дубенський прийшли проходити тест на поліграфі, на перевірку на брехню. І трішки відео, трішки того, як все це проходило. Давайте подивимося і почнемо з мови. Случай з законопроектом 2047. Ви отримали гроші в сумі від 30 до 50 тисяч доларів? Ні. За последние 3 месяца текущего года у вас были какие-либо договоренности о блокировке или продвижении других законопроектов за получение денежного вознаграждения? Нет. Вы обоснованно подозреваете кого-нибудь из членов вашего комитета, что он проголосовал против проекта 2047 именно за взятку? Нет. Вы лично голосовали против проекта 2047 за взятку? Нет. Общая интерпретация говорит о том, что респондент чесно відповів на питання по сущності, по суті інциденту. Тобто гроші не брав? Не думаю, що його можна надурити, тому що емоціонально, я перший раз його бачу в житті, цей поліграф. Емоціонально виснажлива історія. Попередні результати, інтерпретація конкретна вже там з описом всіх реакцій понеділок. А зараз конкретна однозначна відповідь – гроші не брав. Ні на законопроекти по оціночній діяльності, щодо яких розповсюджувалися фейки, ні щодо будь-яких законопроектів. Поліграфолог, враховуючи те, що я не член комітету, каже, що треба підготувати персоналізоване опитування, тому що я не міг брати фізично голосування в цьому процесі. Він каже, що йому треба просто якийсь час на підготовку. Я вважаю, що це взагалі дуже корисна ситуація. Якщо ви бачили ефір, це дуже виснажлива процедура. І багато людей просто тричі подумають, і коли їм щось будуть промувати, чи потрібно це брати, чи ні. Яка влада таке шоу називається? Олег Лісний, політичний експерт на гостях. Пане Олеже, доброго ранку. Доброго. Микола Мельник, генеральний директор аналітичної групи «Левіафан», теж з нами. Пане Миколо, вітаю вас. Вітаю. Пане Олеже, тільки у мене стійке відчуття дежавю. Це перед першим туром президентських виборів. Коли здавали аналізи? Ну, бачите, в мене якраз виникла от така сама дежавю. Я думаю, що ми вже бачили про і скляночки, і кров брали. Стадіон так стадіон не закінчується. Але, розумієте, мені цікаво, ну, навіть про шпигунів я читав книжки, там, про американських, про так далі, і взагалі про процедури, то мені сумнівно видається, що поліграфолог прямо з кольос каже, що все хорошо. Це ніколи не було прямим, ну, от, тим більше в нас по законодавству, якщо не помиляюся, це у нас не є прямим доказом. Або не є, винуватості, або не винуватості. І ніколи це не є основою. І це все одно, те, що відбувалося, це не дуже професійно. Тому що поліграфолог, ну, він працює взагалі дуже, ну, скажімо, не публічно це повинно бути, а якщо це публічно, то це вже виникає така, по-перше, дежавю, а з другого, що це боку виглядає як шоу. Але не як дійсно процедура. Тому що аналізи на камеру можна здати, ну кров, вона кров і в темноті, і на світлі. А тут психологічні моменти є, які, наприклад, там я бачив, що сиділи люди, дивилися, це, ну, чи це можна, чи це не можна. Скільки було датчиків на ньому? Це теж дуже важливо, я просто поцікавився у професіоналів, якщо їх там мало, то це знову ж таки ті ж аналізи, які здані в певній клініці. Тому мені не подобається це шоу, тому що, наскільки я пам'ятаю, вже обіцяли нам, що це все відбулося, що відібрали найкраще. Тому, мабуть, Верховна Рада, все-таки, як я і в вашій студії казав, це прокляте місце, туди попадають святі люди і стають просто професійними грішниками. Андрій Волок, президент Міжнародної ліги поліграфологів, каже, що відповідно до міжнародного законодавства тестування на поліграфі має відбуватися з 8 ранку до 18 години. Він не пояснює, чому, але вочевидь це пов'язано з реакціями людини. Напевно, 20-ті години вони трішки інші. Пане Миколо, от, а вам що це нагадує? І взагалі, от
Суспільство повинно задаватися питанням, хто такий поліграфолог Віталій Опанасенко, яке обладнання було використано, чому там була перерва перед, власне, сам запуском опитування, ну і так далі, і тому подібне. Чи це просто шоу і треба ставитись до нього як до шоу? Це прекрасне шоу, воно прекрасно поставлено, прекрасно спродюсовано, але є інша проблема. Проблема в тому, що українське державне держжиття, воно якраз погружається в це шоу. І українське суспільство має ставити логічне питання, що це за людина, чи дійсно на ньому достатня кількість обладнання, щоб виявити безпосередню реакцію, чи ну, взагалі, які... І в принципі, потім, коли ми всі ці питання задамо, треба підходити на друге питання. А який причинно-наслідковий зв'язок між корупцією в парламенті та тим шоу, яке ми побачили? А я вам скажу, жодного. Тому що немає жодного причинно-наслідкового зв'язка між поліграфом, між щоб поліграфом, з'ясувати, що вони не брали 30 тисяч доларів. Установлено законним порядком, цим займаються, слава Богу, правоохоронні органи. Вони з'ясовують об'єктивну істину. САП уже зареєструвало кримінальне провадження. Ось, я повертаюся до питання. Який причинно-наслідковий зв'язок між поліграфом та встановленою об'єктивною істиною? Жодного. Так само, як немає жодного зв'язку між здатними аналізами та професійністю людини, яку ми обрали. Тому що у команди Зеленського дуже вдало виходить переносити акценти з того, що дійсно важливо, на те, що медійно привабливе. І вчора ми побачили медійно привабливе. І більше того, коли пан Олександр каже, що неможливо підробити там результати поліграфу, ну дуже шкода, що журналісти не вчать криміналістику. Бо там навіть є і методологія, як це можна зробити. І чому і безпосередньо описується, чому не можна до 8 і після 18, безпосередньо, тому що брехня це безпосереднє реагування, це хвилювання. Угу. Після 18:00, тим більше, якщо ти в обід ще трошечки випив, ти взагалі мало на що можеш реагувати. Тим більше, якщо хочеш поставити дуже таке покласти клієнта в теплу ванну, завжди йому задавай питання, на які буде одно. Тільки питання так, ні. Хай перші 10 будуть так, потім 10 будуть ні. Все, він запам'ятовує просто реакцію та послідовність. І це проходить на криміналістиці. Це, ну, це звичайні знання. І ну, тепер, правда, українців їх теж треба буде вивчити. Ну, коло, насправді питання в тому, ви сказали, українці повинні ставити питання, от питання, чи захочуть українці ставити такі питання. Ну, але ж, от на вас не складається враження, що дійсно ми вже зараз нас в цю ванну вклали, нам показують, годують нас різними серіалами в стилі 95-го кварталу, а за лаштунками щось відбувається. Тому що вчора, коли країна слухала інформацію про те, що Давид Рахам'я не може пройти тест, тому що таких відповідних питань йому не готували, Олександр Дубінський дуже довго про щось розмовляв з поліграфом, таке з поліграфологом, було таке враження, що він тестує його, а не навпаки. Ну і так далі, і тому подібне. Країна дивилася шоу, а з Японії Володимир Зеленський сказав, ми готуємося до нормандської зустрічі, ми готуємося до розведення сил в Золотому Петрівському, ми готуємо законопроект про особливий статус. І оце все те, проти чого вийшли українці на віче, на марші. І вони отримали сьогодні, вчора ввечері відповідь. Ну, я не думаю, що це повна відповідь, тому що все-таки Зеленський, він є теж детектором. Тестує настрої. Тестує настрої. Ну, не так він, як його команда. І ми бачимо, що поки що, я вважаю, це ну, чи не найважливіший позитивний для мене. Я поки що його бачу. Що все-таки є рефлексії з приводу того, що думає вулиця. Ми вже неодноразово бали. Все так вбояться, ну, тестують. Якщо немає реакції, проводять далі. Ну, ми бачимо. Моментально. Турборежим. Тільки турборежим зустрічає хоч якийсь супротив. Або ми бачимо шоу, здебільшого ми бачимо шоу, відволікання на негодний об'єкт, як кажуть в спецслужбах, або пауза, або взагалі пропадає питання на довгий час. От по люстрації, пам'ятаєте, як був потужніший вкид, що ж як це буде виглядати, що будемо саджати всіх, тобто люструвати всіх, хто був в період після Революції Гідності і до цього славного дня президентських виборів, всіх будемо, всі сказали, як це? Побачили реакцію, забули, і зараз вона вже виникає в іншому питанні. Там ми щось змінимо, і все, але не так кардинально. Тому я впевнений, що команда дуже гарно вміє, я з колегою згоден, змінювати акценти. Але є у виборця є і плюс, і мінус. Ми, як ну, здебільшого, як рибка гупі.
Тобто нас можна змінити акцент, але ми забуваємо на завтра. А така швидкість новин, яка в Україні відбувається, ну три дні максимум живе будь-яка. Зараз, по-моєму, півдня. Вже при півдня. Раніше от було три дні, там ну, от тоді той період першого туру, от там справа з Свинарчуків в лапках, так, вона жила ну, більше, ніж три дні, вона жила, і зараз вона там проклюнулась, але знову ж таки, скільки вона прожила в нинішньому медіапросторі? Дуже мало. Тому я розумію, що команда гарно вміє працювати з смислами або з акцентами. Але є вулиця, яка виходить і ці всі акценти змінює. Ми бачили дуже потужний момент на День Незалежності, коли не змогли змінити акцент. Тобто майже змінили білим одягом, але потужна сила вийшла і всі побачили, що це справді. Тут же знову ж з Штайнмаєром. Вийшли, меседж потужний, я вам сказав, все, класно. Ні, так не працює, вийшла вулиця. Тобто ці всі технології, вони є, вони ефективні, але в тактичному плані. Треба щось почати робити, щоб були результати. Тоді це не треба буде спецефектів. Просто виходиш і кладеш такий стос зроблених справ, стіл під ними ламається, люди кажуть, ну що, ну ми ж молодець. А якщо ці спецефекти, по-перше, ми звикаємо до них, і вони менш на нас працюють. Потрібно ще яскравіше, більше. Це як медіанаркотик, так? Треба гостріше почуття, ми хочемо побачити Дубінського. Слухайте, для якого того там... і весь 95-й квартал, щоб на це працювати і постійно працювати, прогнувати щось треба, нове. Але треба переходити в результативність. Вже пора, вже час, і вже є ті виклики, які треба вирішити прямо сьогодні. І спілкуватися. Основне, що я бачу велику помилку, що комунікація імітується, але не відбувається. З військовими треба комунікувати, з волонтерами треба комунікувати. Це сила, яка завдяки їй всі ми зараз тут, в тому числі і президент. Пане Олеже, 14 годин комунікував, рекорд встановив. Я вважав би, ну і дуже сподівався на мегакомунікацію, якби президент на День Незалежності вийшов до іншої ходи. Без охорони, без чого. Його б сприйняли, з ним би говорили. І оцих вже питань би вже не було, на мою особисту думку. Але він так не вчинив. І він не спілкується з тими, з ким некомфортно, а це веде до теплої ванни, а в теплій ванні може закінчити все по-різному. Ну, коли я щодо результативності, все одно повертаюся в цю поліграф-шоу, як його називають, поліграф-вечірка, вже його назвали в «Голосі», тому що їх теж пропонують доєднатися, бо є сумніви, що народні депутати від «Голосу», можливо, теж були нечисті на руку щодо цього законопроєкту. На вашу думку, от цим всім шоу все це завершиться, чи насправді фракція зацікавлена в тому, щоб дізнатися правду? Адже йде, по суті, розкол. Да? 11 депутатів не проголосували за законопроєкт. І от дивлюся я на реакцію народного депутата від «Слуги народу» Василевську-Смаглюку. Вона, Василевська-Смаглюк, вона каже, що хай йдуть і розбираються, і якщо такий скандал буде не останнім, це може призвести до негативних наслідків фракції, взагалі ледь не до розвалу фракції. Фракція зацікавлена в тому, щоб з'ясувати, скажімо так, всі деталі цієї справи. Так, насправді ми просто сприймаємо фракцію як щось суб'єктне, як то, що приймає це рішення. Я нагадаю, що всі питання по фракції приймаються не у фракції, а на вулиці Банкова. Все. Тобто вони можуть, ніхто не збирається звітувати перед рядовим членом фракції. Це він для українця народний депутат, а там він звичайна людина на зарплаті. Все. А от Банкова зацікавлена в тому, щоб дізнатися, брали депутати чи не брали? Банкова вже з'ясувала. Тобто ну, не треба виходити з того, що на Банкові працюють дурні люди. Вони прекрасно розуміють суть всіх процесів. Вони не перший день у владі. Вони прекрасно розуміють, що простих голосувань за резонанс законопроекту не бувають. І вони це все прекрасно розуміють. І зараз те, що відбувається, це лише відбілювання певних членів «Слуги народу» перед суспільством. Тобто, ну, дійсно, яка вам ще відкритість потрібна? Людина пішла на поліграф. Це там вузьке спеціалізоване коло, знає, що немає жодного зв'язку між встановою істини та поліграфом. Але суспільство таке сприйме. Тому, відповідаючи на ваше питання, в керівництві фракції всі все прекрасно розуміють. Абсолютно. Зараз іде питання для того, щоб відбілити своїх і погрузити ще більшу кількість дотичних фракцій або депутатів в цей самий ідіотизм. Тобто, давайте «Голос» пройде, давайте всі пройдемо. Ну, без проблем. Який це буде мати практичний наслідок? Який буде мати практичний наслідок, якщо навіть завтра поліграфолог скаже, ну, от ви знаєте, можливо, він збрехав. Та, господи... Ну і що?
Ну що, скажеш, що поліграфолог може помилятися. Тобто тепер не я це буду говорити, а тепер це буду говорити на каналі 1+1. Все. Тому, якщо дійсно ми хочемо побороти корупцію всередині парламенту, є дві речі. Перше – це сильні правоохоронні органи, друге – це сильна судова система, що не передбачається. Третє – це все ж таки трошки вища зарплата. Тому що виходимо з того, що українці йдуть до державної влади для того, щоб заробити. Українці сприймають державну владу як спосіб заробляння. Я ще не бачу жодної людини, яка збідніла на державній службі. А парламент він сприймається як швидкий спосіб заробляння. Тому люди прийшли зі своїми зі своїм розумінням. Їм раз показали зарплату в 1500 доларів. Вони зрозуміли, що це трошечки не корелюється, що на банкетах більше заробляти. І все, і починається процес заробляння. Це було і в 8-му, це було і в 7-му, і в 6-му, так було завжди. І щоб це побороти, я вже сказав, треба правоохоронні органи, судова система, нормальні зарплати. Але ж, ну, щоб завершити цю тему, на вашу думку, ота кримінальна справа, провадження, яке відкрила спеціалізована антикорупційна прокуратура, воно його відкриють і закриють? І що буде з законопроектом? Майданчики імені Антона Яценка залишаться, чи все-таки провалять цей законопроект в зв'язку з тим, що великий розголос він набув? Ну, подивимось, як взагалі буде реакція на те, що зараз відбувається. Знову будуть реагувати на загал. Мається на команда, але я б іншу площину приніс питання. От коли мені кажуть, от коли ти повіриш в те, що відбувається, що це дійсно, що це не шоу і так далі, або коли почнуться реальні посадки, я завжди кажу одне, коли посадять свого. От якщо першого посадять якщо свого, посадять, не тільки доведуть, такого, та? Знаєте, не такого цапа відбувайла, що його ніхто не знає, і це, ну, святих людей ми побачили і там немає. Тобто сажає своїх, потім повірять, що ти можеш посадити і тих, що були опонентами, або схожі на опоненти. Тому що 73% людей від тих, що прийшли на вибори, хотіли саме цього. Вони хотіли справедливості. Справедливості. Вони, ну, за посадки там, ми якщо згадаємо, там же ж не було раціональних вимог. Щоб ми жили так, як, наприклад, ну, як та Польща, так? От ми готові пережити це, ми даємо вам, от вам батіг, от пряннік, ми терпимо все, але ми хочемо через 5 років жити, як в Польщі. Ну, хоча б через 5. Ні, ми хотіли, щоб зняли недоторканність. Її на хліб можна намазати? Не можна. Хоча вона дійсно проголосована в селі, вона не працює. Все, зійшло. Ми це просили. І поки ми, як суспільство, будемо просити втілити наші якісь такі мрії, от, ну, вони такі, ну, на нинішній момент вони не впливають на ситуацію в країні, то нам в будь-якій владі, будь-яка, вона буде простіше зробити це. Ти хочеш, щоб депутати там, можна було їх сажати? Будь ласка, ми тобі дали. А що тарифи? Почекай. Ми ж зробили це, зробили. Ми хотіли там Луценка вигнати? Ми вигнали. Тобто ми просимо якихось таких, ну, ми, розумієте, ми електоральні діти, а зараз при владі вже електоральні підлітки. Тому, а підліток, він агресивний, він хоче дуже все швидко зробити. І коли ми, як діти, просимо, нам, як дітям, і дають, не більше, не менше. Ми повинні самі подорослішати, і тоді буде якісь зміни в країні. Поки ми хочемо в один день і віримо в те, що це можна якимось там перемикачем зробити тарифи нижче, ніж були ще за Кучми, ну, тоді у нас немає майбутнього. Ми повинні знати, що це все відбувається під народним контролем, перед тяжкою працею, через дуже непопулярні і дуже болючі реформи. І як ми скажемо, так, ми це можемо зробити, ну, поляки ж зробили це, зрозуміло, там є свої нюанси. Якщо ми будемо знати, що ми не будемо з неба все отримувати, а тяжкою працею, як скрізь це відбувається в успішних країнах, тоді може щось зміниться. А зараз ми просто діти і все. Очевидь, про дорослішання ще рано говорити. Дивлюся на соціологію Київського міжнародного інституту соціології. Так от, відповідно до його опитування, 42,8% українці відповідають, що повністю довіряють президенту України. 37,6% що швидше довіряють. А загалом, якщо об'єднати цих два чинника, близько 80%, чи навіть понад 80% українців довіряють Зеленському. Я от на кількох ефірах, оскільки ми нещодавно відзначали півроку президентства Володимира Зеленського, запитувала, що Володимир Зеленський зробив як а. головний дипломат країни, б. верховний головнокомандувач. Ну, я, напевно, не буду повторювати те, що мені сказали. Найм'якше – нічого. Це було від військового.
а йому 80% довіряють. Пане Миколо, от коли, власне, в дітей відкриються очі і вони почнуть питати не про посадку Пашинського, про якого скажуть, що 100 людей, що він бандит, та, не доведена кримінальна справа, а про реальні справи і реальне дійсно притягнення до відповідальності тих, хто винен. Ну, я хотів би трохи доповнити колегу. Мені здається, все-таки електорально українці вже стали підлітками. Тому чому вони чому така велика підтримка Зеленського? Тому що вони підтримують свого. Абсолютно це ірраціонально. Вони за нього голосували, вони за нього безпосередньо його мають підтримувати в усьому. Це якраз поведінка підлітка. А щодо того, що дійсно є дуже великі звитяги на дипломатичному та військових фронтах, ну, їх не могло бути, виходячи з компетенції безпосередньо нашого головнокомандуючого. Тобто він прийшов, скажімо так, абсолютно табула раса з абсолютно своїми міфологенами, які він не міг зреалізувати. Людина, яка приходить на тезі, що я зупиню війну тільки тоді, коли, ну, тому що я просто перестану стріляти, ну що ми від нього можемо вимагати? Тому питання до того, хто за нього голосував, але це вже третє питання. Тому не було великих проривів, тому що ну, не було підстав для цих проривів. Ну просто, можливо, він не для цих напрямків. Він медійщик, і тому в частині медійності він безпосередньо висвітлює те, що люди хочуть почути. Тобто, коли його спитали, що ви зробили за перші 100 днів, він сказав, ну як це, я перезавантажив парламент. Все-таки, ну да. Хоча насправді, а хто тебе просив? Угу. Хоча я пам'ятаю тези, що за перші 100 днів він обіцяв зробити ревізію України повну. Потім це зійшло на перепис населення. Чому потім зробив з дітей стали підлітками. Потім це з перепису в 19-му році перекинулось на перепис в 20-му році, який так був запланований. Ну окей. Тобто, але тут є і дуже велика негативна тенденція. Коли політики не виконують свої обіцянки, це породжує лише агресію. Підліток він може дуже довго стояти за свого. Але є той момент, коли його просто переклінює, і він зносить свого, який його обманув. От де той момент? Цей момент настане. Цей момент настане тоді, коли, скажімо так, зарплати в українців не збільшаться. Цей момент настане тоді, коли війна не припиниться. Цей момент настане тоді, коли нічого якісно краще не відбудеться, коли українці не отримують чесне правосуддя, українці не отримують чесні правоохоронні органи, українці не отримують таке життя, як в Польщі. І це настане, і українець відчує себе обманутим. І я чому кажу, що це дуже погана тенденція? Тому що я нагадаю, що в 2014 році ми вимагали лише люстрації, тобто, щоб людина далі просто цим не займалася. В 2019 році українці вимагають посадок, щоб не просто не займалися, а просто вже сіла. Так от, з такою динамікою років через 5 українці будуть вимагати просто, ну, вибачте, дати тягла. Просто без будь-якого раціоналізаторського пояснення та прив'язки до закону. І це дуже, дуже жахливо, тому що все одно подобається чи не подобається, але зараз від ефективності команди Зеленського залежить те, чи радикалізується абсолютно українське суспільство, чи не радикалізується. Тому це вже хіхеньки-хаханьки, а ми всі дуже сильно граємо з вогнем. Щодо радикалізується і щодо хіханьок, от ви кажете, суспільство. Насправді ми побачили суспільство, коли показували, як хор Вірьовки підспівав 95-му кварталу, горіла хата Гонтарів, і ми бачили реакцію залу. І ви бачили реакцію залу. Просто не дивлюся 95-й. Я змушений був подивитися. Ну, принаймні цей шматок, розумієте, всі весело реготали, і я так думаю, що це тільки зал, не тільки залом обмежувалося насправді. От, пане Олеже, не складається у вас враження, що насправді пан Микола каже, що от йдуть зміни в суспільстві, але що нас насправді зараз, нас загалом суспільство, просто намагаються вимкнути критичне мислення навіть у тих, в кого воно є. А взагалі дійсно так от люмпенізувати, на нижчий рівень опустити, от різними шоу і так далі, і тому подібне, в тому числі цей детектор шоу, щоб українцям просто вони не ставили тих питань, які будуть незручні владі. Ну, по-перше, я повинен сказати, що це хвороба не тільки України. Ми зараз бачимо, ну це скрізь відбувається, так простіше. Це, ну, розумієте, от Україна, за що я люблю мою країну, тому що вона от деякі тенденції підхватує моментально навіть з лідерами країн, Сполучені Штати, Британія. Тобто раз, і ми так ідемо. От одною ходою робимо те саме. От ті ж граблі лежать, вони різних кольорів, а ми біжимо один перед одним. От ми зробили, от ми молодці. Да? Якби отак от бігли, там, в принципі, щоб айфон так зробити, або якусь машину класну, було б взагалі ідеально. Але це про інше. Так простіше,
І головне, що ми ж повинні розуміти, що не вони такі погані, а ми їм дозволяємо робити це. Ми, знову ж я повертаюся до того, ми хочемо це. Ми хочемо жити в серіалі. Ми хочемо, не вони. А хтось не хоче. Да? Знову ж, як правило, вирішують ситуацію в державі, в будь-якій, як і в Україні було. Це не 70, не 80. У нашого президента-втікача, я не помиляюсь, навіть до лютого був там рейтинг захмарний, ніхто з ним не міг і поряд постояти. А потім раз – і Ростов. Тому Україна – це, я згоден з колегою, я згоден, що скоригувати треба. У підлітка є одні нюанси. Знову ж таки, психологія. Вона не дорослої людини. І те, що критичне мислення ще більше зменшують у цій категорії людей, це ще гірше. Тому що в нього, у підлітка, і так нема критично, тому що нема життєвого досвіду. Дорослий – це той, хто може прорахувати як мінімум хоча б пару кроків. Я зроблю оце, буде так, ага, а потім, ага, ні, а в мене є ще альтернатива. Підліток – я роблю, потім думаю. А коли він ще агресивний, то ви знаєте, що серед дітей, ну такі вже на кордоні з підлітками, вони дуже жорстокі. І для них персональна образа, ніхто не знає, яка буде. От колега сказав, так, зарплата, а ми не знаємо, хтось рахує це, для кого буде, у кожної соціальної групи буде своя образа, але прогнозована дія. Тому з вогнем гратися, мені здається, на нинішньому моменті, тим більше, що країна воює, тим більше, що в Європі і в світі союзників, скажімо так, на нинішній момент, вони такі собі. Треба дуже думати і все-таки заміряти соціологію. Хай буде закрита лягати на стіл, але ванна, в якій знаходяться можновладці, треба кидати люди. Якщо його не будуть кидати, буде те, що буде гірше, ніж було в 2014 році. Власне, поки підлітки дивляться мильний серіал, уже нова серія – це «Детектор шоу» або «Детектор вечірка», деякі представники «Слуги народу» вмикаються в російське ТВ і кажуть дуже цікаві речі. Давайте слухати. Та ситуація, яка склалася в обществі по формулі Штайнмайера, вона была, скажем так, вброшена в общество радикально настроенными националистами, в которых, в принципе, в целом их политика заключается во вражде, в войне. Мы сейчас сделали паузу. Я думаю, что правоохранительные органы разберутся, кто это сделал, почему, откуда это растут ноги и кому это выгодно. Пане Миколо, в самій фракції кажуть, що Євген Шевченко звертався до них і запитував, чи варто йому виходити на російське ТВ. Йому не рекомендували цього робити. Тепер в понеділок будуть браво розбирати його поведінку. Тут дехто навіть каже про те, що заберуть мандат. Сумніваюся, але побачимо. Але на вашу думку, знов-таки, чи не йде тестування, про яке говорив пан Олег? От Зеленський з Японії каже, будемо відводити війська. Будемо робити законопроект про особливий статус. Да, будемо з вами радитися, а ще будемо радитися з Путіним в нормандському форматі. І Шевченко виходить на російське ТБ і розказує, що насправді потрібно робити, і що формула Штайнмайера не підтримується тільки націоналістами. Оце є насправді те закулісся, яке відбувається, поки підлітки дивляться мильний серіал. Ну, ви знаєте, знову я вбачаю певну позитивну тенденцію, тому що коли ми в 16-му році виступали проти формули Штайнмайера, нас називали агентами Кремля. Зараз же представник влади помінялся, тепер влада вважає нас все ж таки націоналістами. Нарешті прийшло визнання. А це перше. Друге, з одного боку, вся російська пропаганда безпосередньо направлена на затвердження одного тези. Все не так однозначно. Тому безпосередньо вони знаходять спікерів, в тому числі з органів державної влади, які будуть зазначати, що все не так однозначно. І створити безпосередньо медійну картинку. Я додивився від початку до кінця безпосередньо цей ефір, він був покладений, вся канва була направлена на те, що Росія так хоче миру. От так хоче миру, що єдине, хто взагалі заважає, це націоналісти. З ними треба щось робити. І безпосередньо пан Шевченко сказав, що з ними треба щось робити. З мого точки зору, абсолютно неприйнятно взагалі будь-який діалог, тим більш посадовців, тим більш людей, які обрали українці, з ворогом. З іншого боку, це жодним чином
на жаль, не заборонено, і пан Шевченко не порушив жодного закону. Він порушив певні, він виказав зневагу, до тих, хто воює з Російською Федерацією. Він зневажив націю, але він не порушив жодний закон, і він поступив так, як поступив, і він сказав те, як те, що вважає правильним. І ми маємо визнати, що наразі в парламенті більшість, яка вважає, що форму Штайнмайєра треба зреалізовувати, автономію для Орло це також непогано, з націоналістами треба все що зробити. Так в цьому і біда насправді, тому що вони в майбутньому будуть ухвалювати цей так званий законопроект про особливий статус. До речі, про це ми поговоримо. А цей закон, він і так існує? Він існує до кінця цього року, і він ніколи не діяв, ви прекрасно це знаєте. Микола Мельник, Олег Лісний є гості цієї частини інформаційного дня. Невеличка рекламна пауза. Далі продовжимо. До речі, будемо говорити і про законопроект про особливий статус, і про відведення сил в Золотому Петрівському, тому що до нас завітає Валерій Прозапас, офіцер запасу. Будьте з нами, дочекайтесь.